Так, тепер ми його. Шість чоловік. Де? Хлопці зараз будуть проводити операцію. Ця рація в мене. Дивись. Ще двоє, козаки. Вище. Стоп. Рома, підійми. А ну як, дивіться, там хто? Сидить? Але дуже стрьох. А ну. А він такий, теж не стрьох. Хто має стояти? Ні, щось відчитає. Нічого. Відходьте. Відходьте салфетки, витирайте руки. Все, стоїмо. Відходьте. Наскільки літрів казали? Може 150. Попереднього разу я спитав. Салфетки дайте мені, по-моєму. Я підсвічу. Чекай, просто тут не можна зачерпувати зверху. Картопля вся знизу, зачерпку знизу. Треба зачерпувати так, щоб серветки посередині. У мене руки повністю. Треба зачерпувати так, щоб рівномірно було все. Ага. Два відьма собі це. Даю кухонні сіплі, я не можу. Вон вона лежить. Зараз я вам так. Чому? Тому що він донесли. Ложками даю. Забратійних майданів. Папа Віра! Зараз. Давайте я поясню, щоб злагоджено було, бо хаотично виходить. Ти ставляй дівчинці на той, а вона на цей фарб, чи як? Виходить, що я раз туди, я тесні роздобойчик виходить. Я хочу вам сказать.